заспіваєте? Ви заспіваєте? З чим пожалуйста? Будь ласка, заспіваєте? Ой, ой, за востока зіронька світила, Віфлеємі мати Божа синка породила. Понеслася звістка по цілому світу, що Христос сам народився нового завіту. Як почув цар Ірод, почався смутити, післав військо жидівське, щоб Христа зубити. Взяло військо шаблі та й гострії ножі, тяжко Йосифу прийшлося та й матері Божі. Коли мамка Божа заплітала коси, мамку Божу пов'язали, вели на допроси. Але мамка Божа їм не відповіла, не сказала вона проклятим, де Христа поділа. А жиди прокляті стали та й думати, та й надумали младенцям голови стинати. 14 000 младенців згубили, і різали, і стинали, і всяко тратили. Не одна я мамка тяжко заплакала, коли дитя маленькоє із рук віддавала. А Ірод проклятий над ними знущався, та й плаче видіто, чому він не піддавався. Судді справний буде, бо Бог правду любить, ні могучий, ні багатий тамся не відкупить. Ми вам колядуєм, та й зараз підемо, лиш бо знає, чи ще нагід ми до вас прийдемо. Вінчуємо з чистим, дорогим, аби слід дав від тебе загід, на многое благалі, ти святко проваджу, чи краще ждав. Это рыбка будет? Дякую. А там утрою нажимаем. А вы не хотите болеть, не обсирать. Простите. Дякую. Хлопці, хлопці, заспіваєте? Що? Заспіваєте? А що заспіваєте? Веселий вечір, красна година. Може, будь інакшу. Давайте інакшу. Там 200, а не сотки. Дивна я новина, нині діва сина, породила в Віфлеємі Марія єдина. Не в царській палаці, а між дуберляці. Воєздини, Бог пустини, треба то всім знати. Жита Бога еста, Марія причиста, і рождає, і тритає його, як невіста. На руках тримає, і йому співає, все мужчим створителем його називає. Вінчуємо з чистим здоров'я, аби стиді ждали відтепер загід на многое благе. Літці ці свєтка провели, краще дочекатися. Дякую. Другий. Зараз ще буде. Саш, ти чого? Тут поток, тут все тут поток, понімаєш? Опівночі прилетіли ангели, Христу допомогти, святі ангели, прилетіли з неба, дали Йосипу знати, що тікати треба. Утікали вони гору та долину, хоронили Йосипа з маленьку дитину, а наростеж Божий, свята Божа мати, велила нам християнам заколядувати. Чого ж чисті здоров'я, люби стежали, тепер на гід, нема блага лісі, святку просив ще й краще чіждати. Прости великий. Дякую. Є швидуйте, хлопці. Веселий вечір, красна година, причиста діва вродила сина, причиста діва вродила сина. Слава Рождеству, слава святому, слава Рождеству, слава святому. Коляду чути всякому дому, коляду чути всякому дому. Хто прославляє віру Христову, хто прославляє віру Христову.
Бунарі віру вже забуває, Бунарі віру вже забуває. Забули віру свята неділю, забули віру свята неділю. Свята неділю і божеговіння, свята неділю і божеговіння. Бог покарає все покоління, Бог покарає все покоління. Спустить на нарід погані люди, спустить на нарід погані люди. Погані люди невірні кати, погані люди невірні кати. Мут нашу віру тяжко карати, мут нашу віру тяжко карати. Будуться бити, нарід губити, будуться бити, нарід губити. Кров ця річками буде цалити, кров ця річками буде цалити. Кров ця річками, нарід трупами, кров ця річками, нарід трупами. А землю Божу люд бомбами, а землю Божу зірвуть бомбами. Честь Богу слава навіки, амінь. Честь Богу слава навіки, амінь. Чуємо ж чистим здоров'ям, тепер не думаю, стопки з котцями другими. Дякую.